Добре здоров'ячко всім шанувальникам Закарпатської, увиваної, крученої, верченої, у два боки Закарпатської коломийки. Настав час на нашому каналі Закарпатські коломийки провести конкурс. А розігрувати будемо мені файну сувенірну бутилочку із чотирма погаршиками, у яку можна буде налити файного закарпатського вина, авач файного закарпатського первачка і покласти на стул і випити з цимбурами за своє здоров'я. Умови конкурсу дуже прості і вони будуть у описі до цього відео. Всім бажаю успіху і чекаю всіх на розіграш 20 лютого 2020 року. Всім успіху, майтеся!